Можливість засудити винних в катастрофі Боїнга в обхід російського вето в Радбез ООН є. Свій трибунал можуть створити постраждалі держави – Нідерланди, Малайзія, Австралія, Бельгія та Україна. Так вважає міністр закордонних справ Австралії Джулі Бішоп. Приклад – це справа 27-річної давності. Тоді над шотландським містом Локербі вибухнув пасажирський літак. Про прецедент розкаже Анастасія Синяговська. Боїнг 747 американської авіакомпанії «Панам» вибухнув у шотландському небі 21 грудня 1988-го. Судно прямувало із Лондона до Нью-Йорка і розірвалося в повітрі за півгодини після зльоту. Загинуло 259 людей на борту і 11 жителів Локербі, на чиї будинки впали уламки. Та до суду справа дійшла за 10 років. Обставини з'ясовували британські слідчі разом із американським ФБР. Виявили лівійський слід. У злочині підозрювали працівників лівійської авіакомпанії, керівника Служби безпеки Абдель Аль-Меграхі, він працював також на лівійську розвідку, і менеджера Ламіна Фімаха. Обвинувачення їм висунули ще 91-го, і лише за 8 років лівійський лідер Муаммар Каддафі видав чоловіків. Каддафі і британський уряд домовилися, суд відбудеться на нейтральній території. Вибрали військову базу в Нідерландах. На процесі керувалися шотландськими законами, адже саме у Шотландії вибухнув літак. Фаміха виправдали, Аль-Меграхі засудили до віку. Та 2009-го міністра юстиції Шотландії помилував чоловіка. Той був при смерті. 3 роки тому Аль-Меграхі помер у Лівії. Суд над лівійцями в Голландії, який організувала Британія за допомогою США, це, за словами очільниці австралійського МЗС Джулі Бішоп, найближча аналогія до розгляду справи MH17. Трибунал можуть організувати держави, громадяни яких загинули в катастрофі. Для цього потрібен договір, і російське вето тут не завадить. Ще один варіант від голландського МЗС – Міжнародний карний суд. А до нього входять держави-члени ООН, які ратифікували Римський статут. Росія ж на рівні Радбез ООН заблокувала створення міжнародного трибуналу у липні. Анастасія Синяговська, новини на Першому.